12-та година в Україні. Час оглянути головні події першої половини дня в країні та світі. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. У зоні АТО за минулу добу один український військовий загинув, троє поранені. На всіх напрямках бойовики застосовували міномети та гранатомети. На Приморському напрямку обстрілювали наші позиції в районі Лебединського, Водяного, Павлополя та Мар'їнки. З гранатометів різних модифікацій противник бив по опорних пунктах сил АТО поблизу Тарамчука і Талаківки. Напередодні російські окупанти відкрили вогонь з мінометів по житлових кварталах Красногорівки. Мирні мешканці не постраждали. Загалом кремлівські найманці вчора 35 разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців. Половина з цих обстрілів була здійснена за допомогою мінометів. Один раз загарбники застосовували навіть ствольну артилерію. Найбільш активні дії ворога спостерігались на Луганщині. Там, зокрема, знову відмічається відносне загострення в районі Бахмутської траси. Під Авдіївкою теж неспокійно. Там російські найманці понад десяток разів відкривали вогонь по позиціях захисників. У таких умовах армійці знаходять час, щоб укріпити бліндажі та окопи. З цієї ділянки фронту репортаж Геннадія Вівденка. Як слышно мені зараз? Добре, я прийняв привіз. Як тільки вщухають ворожі обстріли, вони поновлюють пошкодження лінії зв'язку. Це так звана полівка або польовий дріт. В руках проводовий телефон. Це і дотепер найнадійніший фронтовий зв'язок з часів Першої світової. Кожен день понемножку обстрілюють, хоч і перемір'я. Не настільки інтенсивний обстріл. Ну, буває, прилітають щось тяжке. 82-ї міни, коли 120-ї. Потіше, звісно, стало, але все одно курорт не наступив. День Конституції українські бійці проводять на бойовому чергуванні, а також зайняті риттям окопів. Тут створена ціла система таких укріплень. Ранок, а температура вже вище 30. Захисники Авдіївської промзони укріплюються, поки дозволяє спека та противник. Він тут зовсім поруч. Метри 200, 250. Коли безпілотники літають, то ми, понятне діло, що не тупаємо. Ну, вони ж то бачать, що ми робимо. Риєм, поки є можливість. Російські найманці провокують стрілецькі бої. Днем використовується час чути, як вони підривають окопні заряди, копають, укріпляють те, що в них було розбито під час боїв. Да, і зараз, якщо взяти бінокль, подивитися, можна 2-3 чоловіка вам показати групу, де вони спокійно віддихають на дежурстві. І спиртні напитки. До так званого хлібного або врожайного перемир'я бійці бригади майже ущент зруйнували першу лінію оборони окупантів. Тепер бойовики бетонують другу. Роблять добрячий укріпрайон. А це час перемир'я, потім де дуже сильно багато роботи. Вони стануть в рази крепші. У промзоні своє врожайне перемир'я. Прилаштували ящики від 120-мм мін. Зеленої цибулі зібрали вже 5 врожаїв. Зійшла петрушка. То врожай який. Петрушка хороша буде на уху. Геннадій Вівденко, Микита Ісайко та Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Співробітники СБУ в Сумах викрили тіньовий центр, причетний до фінансування тероризму. Зловмисники орендували 3 офіси, там здійснювали незаконні валютні операції і легалізували прибутки підприємств «Ордло». Потім готівку, а це російські рублі, переправляли бойовикам. Під час обшуків вилучили 10 мільйонів рублів, 180 тисяч доларів, 2 мільйони гривень, 22 тисячі євро, а також велику кількість золотих виробів, зокрема колекційних монет. Путін кинув виклик міжнародному порядку, встановленому після Другої світової війни. Про це заявив міністр оборони США Джеймс Метіс під час зустрічі зі студентами з нагоди 70-річчя плану Маршала, за яким відбудовували знищену війною Європу. Під час своєї промови Метіс звинуватив господаря Кремля в агресії проти України та інших держав, а також втручанні в американські президентські вибори. Росія знову відмовилася від свого військовика. У Міноборони РФ заперечили, що Віктор Агеєв, який 24 червня потрапив у полон на Луганщині, їхній солдат.
Офіційна версія Москви – Агєєв звільнився з армії ще торік у травні. Однак мати бійця та його товариші по службі підтвердили російській службі BBC, що Віктор був контрактником. Про це на своїх сторінках у соцмережах писав і сам затриманий. Мовляв, перебуває на окупованій частині Донбасу. Нагадаю, так само 2 роки тому Росія відмовилася від 2 полонених спецпризначенців Олександрова та Єрофєєва. Від початку АТО вона побувала у найгарячіших точках на сході України. Разом із нашими бійцями не раз потрапляла під обстріли, а під час одного з боїв сама була поранена. Оксана Мазур, жінка-офіцер, військовий психолог, мама 5 доньок та єдина у світі мати-героїня, яку номінують до Книги рекордів Гіннеса як учасницю бойових дій. І я вже, Боже, навіть і не знаю, за що така лиха всім доля нам. О, матір Божа, я тебе благаю, дай розуму хоч трішки нашим ворогам. Луганська і Донецька області – найгарячіші точки та найзапекліші бої. Що таке шквал градів та свист куль, Оксана знає не з чуток. За 2 роки служби військовим психологом бачила чимало. Головне – життя їхнє. Тобто я інтуїтивно, вони виживали в боях, вони інтуїтивно знали, що вони борються за життя, і хтось біля них є. У мене ситуація, їх багато, я одна, і тут треба... Секунди, це немає часу мені там подумати, розумієте? А в мене є секунда, де треба підійти і тут оприділити, чи його треба струханути, чи його треба пожаліти. За свою службу жінка отримала чимало нагород та найбільше пишається однією – орденом мати-героїня. Разом із чоловіком, теж військовим офіцером, Оксана виховала 5 доньок. Одна з них закінчила військовий ліцей та планує продовжувати цей шлях. Приклад дівчині шукати не довелося, вона бере його з мами. Якраз таки вона мене і надихнула на це. Тобто вона мені розповідала, що сама Україна – це як маленька дівчинка, яку треба оберігати і доглядати. І я і оберігаю, і доглядаю, чи можу. І надіюсь, що в мене будуть діти, які теж будуть мене і слухатись, і дослухатися до моєї поради. Навіть будучи вдома, Оксана отримує дзвінки із зони АТО. Бійці її не забувають. Фронтові побратими зробили подання до Книги рекордів Гіннеса у номінації «Мати-героїня», учасниця бойових дій. Ті, хто бачив Оксану у роботі, не сумніваються. Вона того варта. Приємно здивована мужністю, героїзмом жінки. І трошки був шок від того, що об'єднувалось непоєднуване. Тобто мама, жінка, яка виховує 5 дівчаток, і тут вдруг вона жінка, військовослужбовець, яка прийняла активну участь на війні. Поки що Оксана поряд із родиною та на питання, чи повернеться в зону АТО, відповідає – без вагань, готова, щойно буде наказ. Анастасія Старовойт, Василь Миновщуков, новини, телеканал «Інтер». Угода про вільну торгівлю між Україною та Канадою набуде чинності із 1 серпня. Як повідомив посол Андрій Шевченко, українське дипломатичне представництво отримало від канадського уряду відповідну ноту. Угода відкриє для українських експортерів 98% канадського ринку. Це стосується більшості сільськогосподарських виробників та виробників промислових товарів. Україна своєю чергою скасує мита на 80% імпорту з Канади. У парламентській асамблеї Ради Європи проходять Дні Криму. Українська делегація у Страсбурзі запланувала цілу серію заходів. Напередодні політики презентували доповідь про 3-річну окупацію Криму і книжку про гібридну війну. Ну, а потім разом із кримчанами делегати організували тематичний вечір із традиційним частуванням і музикою. Сьогодні у планах проведення круглого столу щодо політичних переслідувань в окупованому Росією Криму. Ми дотримуємося напрямку на подолання російської агресії і повернення Криму Україні. Ми повинні і далі рухатися цим курсом на всіх рівнях і в усіх формах. В офіційній дипломатії, обговореннях, прийняттях рішень і проведенні таких вечорів, як сьогодні. Ласкаво просимо до Криму. Насолоджуйтесь і пам'ятайте, Крим – це Україна. 1500 повідомлень про зараження мереж вірусом Петя-А за 2 останні доби отримала українська кіберполіція. Наразі відкрито 60 кримінальних проваджень. Фахівці досі перебувають на важливих державних об'єктах, де спільно з працівниками СБУ та Державної служби спецзв'язку усувають наслідки кібернападу. Як Україна оговтується від вірусної атаки, дивіться про це далі в сюжеті.
Термінал аеропорту Бориспіль напередодні був переповнений. Черги починалися майже з вулиці. Через перенесення рейсів обурені люди кілька разів блокували пункти прикордонного контролю. Кажуть, внутрішня система аеропорту не працювала щонайменше добу, як і інформаційні табло. Замість них на реєстрації лише роздруковані аркуші з номерами рейсів. Вильоти постійно відкладали, тож пасажири були змушені чекати у терміналі. Ну, непонятно, коли полетимо, тому що не написано нігде. Система тут електронна не працює абсолютно. Давати будь-які коментарі адміністрація відмовилася. На камеру повідомили, збій у роботі не пов'язують з кібератакою. Підкреслюють, причина у сезонному збільшенні авіаперевезень. Аналогічною була ситуація і у Харківському аеропорту. Там пасажирів на посадку реєстрували у ручному режимі. Та пізніше комп'ютерна мережа все-таки запрацювала. Вроді би все в порядку. Все пройшло отлично. Бистро зареєстрували. Вполне приємно. Тим часом у Кабміні повідомили, вірус-здирник Петя А, який напередодні частково паралізував роботу держустанов, низки банків, інтернет-ресурсів, телеканалів і торговельних мереж, вдалося зупинити. Тепер все працює без збоїв. Кібератака почалася 27 червня. Вірус Петя А шифрує дані на комп'ютері та вимагає викуп. Фахівці радять нічого не платити, жодних ключів після виплати грошей власники уражених комп'ютерів не отримують. За даними СБУ, переважна більшість інфікувань операційних систем ставалася через відкриття шкідливих вкладених файлів, надісланих на електронні адреси з Росії або окупованого Донбасу. У випадку підозри на зараження фахівці СБУ радять не перезавантажувати комп'ютер, натомість завантажити патч із сайту Microsoft. Це програма, яка усуває вразливості системи, та зробити резервні копії важливих даних. Даніїл Снісер, Любов Кукла, Олександр Васильченко, новини телеканал Інтер. Гроші не були головною метою кібератаки Петя А. Так вважає голова глобальної програми ООН із кіберзлочинності Ніл Волш. І вірус, який вимагає $300 за відновлення інформації, лише відволікає від чогось значно серйознішого. На тепер фахівці більше схиляються до версії, що вірус таки поширився через софт Медок, який використовують у бухгалтерії. Принаймні, так вважають у компанії Microsoft. А одразу після атаки про це заявляла українська кіберполіція. Ну, а тим часом ФБР допитує фахівців російської компанії з кібербезпеки Касперський Злеб, які працюють у Сполучених Штатах. Чи пов'язане це з атакою і що вдалося з'ясувати на цю мить? Про це в наступному матеріалі. Хто стоїть за кібератаками, які вразили всесвітню мережу, і головне, як з цим боротися? Нині ламають голови фахівці в різних країнах світу. Те, що основним мотивом хакерів були не гроші, припускали ще одразу після атаки. А тепер про це заявили і в ООН. Кожен раз, коли ми стикаємося з подібними атаками, перше, що нас цікавить, хто стоїть за цим. Це найскладніша задача, яка постає перед нами. І поки що нічого, напевно, сказати не можна. Дуже багато є різних версій щодо вірусної атаки в Україні. Не виключаю, що за нею стоїть Росія. Чи є якісь докази, які могли б це підтвердити? Я думаю, це найбільший виклик. Те, як він поширювався і як він виглядає, підштовхує на підозру, що кібератака готувалася десь дуже ретельно. Але де саме, ще доведеться з'ясувати. У пошуках російського сліду агенти ФБР допитали співробітників компанії «Касперський Леб». Про що саме говорили, в бюро коментують неохоче. Мовляв, цікавилися, як саме передають дані за океану до головного офісу в Росію. У Вашингтоні і раніше підозрювали, що Москва може використовувати софт «Касперський Леб» для атак на американську комп'ютерну мережу. А після останньої кібератаки ці побоювання лише посилилися. У головному російському офісі допит своїх співробітників не коментують. Натомість бідкаються, що вірус вразив і російські компанії. Ми бачимо, що цей вірус використовує деякі спільні дані, що і Троянець Петя. Но технически он совершенно отличается. То есть его код и возможности намного шире, чем были в Пете. Поэтому мы трактуем его как отдельное семейство и называем его X-Петр. Что касается сходства с Ивана Край, то стоит отметить, что инструментарий, например, Eternal Blue, используется тот же самый, немножко модифицированный. Поэтому, ну, именно поэтому мы считаем, удалось так быстро распространиться по всему миру. Масштабна хакерська атака вдарила відразу по кількох країнах світу. Позавчора паралізувала роботу багатьох установ в Італії, Німеччині, Ізраїлі. А напередодні вірус добрався до країн Азії. В Індії через кібератаки вийшли з ладу систему управління вантажами найбільшого порту країни. Ганна Ільїних, новини телеканал Інтер.
Вірус-вимагач, який атакував Україну, вплинув на початок вступної кампанії, а саме на роботу єдиної державної електронної бази з питань освіти. Задля безпеки проводиться профілактика системи, так повідомляє Міністерство освіти і науки. Тож зараз існують певні обмеження в роботі, зокрема у функціонуванні особистого електронного кабінету вступника. І від сьогодні в Україні розпочинається електронна реєстрація абітурієнтів. Сама ж вступна кампанія стартує за 2 тижні, з 12 липня, саме тоді абітурієнти зможуть надсилати електронні заяви на вступ. У Міносвіти сподіваються покращити роботу системи, яка через перевантаження торік часто зависала. Подавати ж документи у паперовій формі матимуть право пільговики – це особи з інвалідністю та із зони АТО. На виїзді із Черкас другий тиждень поспіль кілометрові автомобільні затори. На дамбі ремонтують дорогу. Влада заздалегідь попереджала, що проїзд для вантажних і легкових машин буде заборонено, а для пасажирського транспорту визначили чіткий графік перетину. Але оскільки це єдина переправа через Дніпро в цьому місці, то весь транспорт вирішили пропускати. Як організували транзит, дивіться далі. Ця колона із сотень автомобілів чекає своєї черги, щоб перетнути єдину в Черкасах переправу через Дніпро. До початку ремонту рух на 13-кілометровій дамбі був інтенсивним. Тепер машини пускають чітко за графіком і однією смугою. З 6 до 9 ранку та з 4 дня до 7 вечора. Поки машини з лівого берега перетинають міст, правий очікує. У багатьох автомобілістів від таких черг просто здають нерви. Дехто навіть наважується їхати в об'їзд. Найближча переправа або у Каневі, або у Світловодську. Будь-якому випадку гак у понад півсотні кілометрів. Богдан місце в черзі зайняв майже за годину до відкриття дамби. Напередодні так і не зміг її перетнути. Я приїхав пол-п'ятого, стояла пробка і тут, і там стояла. І пускали тільки одну сторону. За ці 3 години всього лиш приїде, то я не знаю, 2-4 рази туди-назад. Народу дуже багато в'їжджає в Черкас і виїжджає. Ще до початку ремонтних робіт обласна влада анонсувала повне закриття дамби для проїзду вантажних і легкових автомобілів. Графік, за яким зараз пропускають транспорт, передбачав виключно пасажирські перевезення. Щоб не нагнітати ситуацію, обмеження зняли для всіх машин вагою не більше 5 тонн. Да, це незручно, да, виникають проблеми, але головна теза для всіх мешканців – безпека важливіша, тому що ми маємо це зробити в найкоротший термін. З 60-х років дамба і міст жодного разу повноцінно не ремонтувалися. Через підвищене навантаження переправа сипалась буквально на очах. Її ремонт обійдеться області в 240 мільйонів гривень. Підрядник поки що проводить підготовку. Коли ж почнуть основні роботи, рух на кілька днів необхідно буде закрити повністю. Це технологія, йде процес бетонування, враховуючи те, щоб якісно було виконано цю роботу. Ми не можемо потім запускати транспорт на ту сторону проїзної частини, де уложений цей свіжий бетон. Загалом ремонт переправи може зайняти від 4 до 6 місяців. Автомобілістам чиновники радять звикати до графіку перетину. Міняти його поки що не збираються. Або ж пересісти на залізничний транспорт. На час ремонту дамби виділили 2 додаткових дизеля. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. А в столиці через спеку обмежили рух вантажівок. Фури з загальною масою понад 24 тонни і навантаженням на вісь понад 7 тонн не пускатимуть до Києва з 10 ранку до 10 вечора. Про це повідомили в Укравтодорі. Контроль за дотриманням обмежень покладено на поліцію. Львів потроху позбувається сміття. За тиждень вивезли близько 1800 тонн. Це майже 40% усього мотлуху, який накопичився в місті. Спеціальна техніка і прибиральники працюють у посиленому режимі. Утім, у місті третина майданчиків досі переповнена. І, нагадаю, вивозити сміття зі Львова почали минулої п'ятниці. Непотріб відправляють на полігони райцентрів області, з керівництвом яких досягли нарешті домовленості. Повністю очистити місто Лево обіцяють за 2 тижні. Ну а потопають у смітті і грецькі міста. Через страйк комунальників переговори з урядом напередодні провалилися. Проблема набирає таких обертів, що під загрозою може опинитися туристичний сезон. Про сміттєву кризу, яка поглинає Грецію, дивіться у наступному сюжеті.
купи сміття на зупинках, у портах і просто на вулицях. Через страйк комунальників грецькі міста нагадують сміттєві звалища. Кілька днів поспіль протестувальники перекривали дороги і не пускали сміттєвози. У такий радикальний спосіб вони вимагали подовжити їм контракти з працевлаштування. Люди побоюються втратити роботу після закінчення дії їхніх договорів, а нові уряд укладати не поспішає. За кілька днів страйку та ще й за такої спеки сміттєва криза відчувається у повітрі. Це справжнє жахіття. Треба знайти якесь вирішення цієї проблеми. Ситуацію треба нормалізувати якомога швидше, інакше почнеться нашестя щурів, мишей та тарганів. Сміттєва криза загрожує туристичному бізнесу у розпал сезону. Іноземці, які вирішили цими днями відвідати країну, не приховують свого обурення. Жодні пам'ятки не тішать на тлі куп непотребу. Вулиці брудні, скрізь сміття, яке вже смердить. Усе це настільки погано, що просто словами не передати. Так, пахне, м'яко кажучи, не дуже, але з іншого боку і прибиральників можна зрозуміти. Переговори профспілок комунальників і прем'єр-міністра Алексіса Ципраса тривають з минулого тижня, але поки що безрезультатно. Ситуація загострюється суворими бюджетними зобов'язаннями, на які погодилися Афіни в обмін на фінансову допомогу міжнародних кредиторів. Комунальники побоюються масових звільнень і погіршення умов праці заради скорочення бюджетних витрат. І попри заклики влади приступити до роботи, продовжили свій спротив ще на 24 години. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Нові заходи безпеки запровадили у Сполучених Штатах для пасажирських авіарейсів. Це посилене сканування пасажирів та додаткова перевірка електронних пристроїв. Крім того, в аеропортах розгорнуть зону огляду з використанням службових собак, а також посилять заходи безпеки у місцях стоянки літаків і збору пасажирів. Усе це тому, що американська розвідка отримала інформацію про ймовірні напади терористів на пасажирські рейси. А там тим часом на території Сполучених Штатів вирують лісові пожежі. Найбільші осередки займань у Каліфорнії, штаті Юта та Аризона. Там вогонь знищив понад 20 тисяч гектарів лісу. Вже евакуювали 1500 мешканців і на боротьбу з пожежами кинули сотні вогнеборців. Але марно через поривчастий вітер і кількаденну аномальну спеку. Італія погрожує закрити порти для мігрантів. Країна вже не може вміщати нелегалів, яких виловлюють біля тамтешніх берегів, а згодом розселяють у тимчасових таборах. Рим неодноразово звинувачував Брюссель у спробі перекласти тягар проблеми з мігрантами на плечі Італії, куди морем легше усього дістатися з африканського континенту. Нині уряд країни розглядає можливість карати перевізників, які залишають мігрантів в Італії, замість того, щоб везти їх до інших країн. Ракета «Аріан-5» успішно вивела супутники зв'язку на орбіту Землі. Стартувала вона з французької Гвіани. Це вже 80-й успішний запуск подібного носія. Уже за 39 хвилин після старту обидва супутники вивели на орбіту. Їхній орієнтовний строк служби – 15 років. Супутники забезпечуватимуть мобільний зв'язок, телемовлення, а також передаватимуть дані для пошуково-рятувальних операцій. Один із найбільших європейських етнофестивалів завершився у польському місті Лодзь. Протягом тижня представники 15 країн знайомили Європу з культурою своїх народів – з танцями, піснями та традиційними ремеслами. Українці отримали призові місця у всіх категоріях та найбільше членів журі вразив виступ українських співачок. У номінації «Вокал» дівчата вибороли одразу два золота. І це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17 годині 40 хвилин. Не пропустіть. Вдалого дня і на все добре.